Всех приветствую. Смотрите, какой у нас появился новый красивейший мурал в городе. Это боевый птахчик, боевый голубь. Он и рушниця в нього яка американська. І гранати в нього тут. І символи які на поясі. Ну, Михалков би оцінив бойового голубя, він сказав би, як би він сказав? Він сказав би, напевно, що ж це піднімати, ребятушки, як це піднімати? Що ми зробили? А, нічого ми не зробили. Ми взростили і Запад, покоління бандерівців і націоналістів. Отак от. Ну, я думаю, це найумніше, що він би сказав. Все, бережіть себе, красивий птах. Наверное, это подпись автора. Бережіть себе, все буде добре.